останній день зими, треба приступати вже до порядкування садку. Сьогодні хочу показати проблему чи хворобу грибкову, таку як трутовик сливковий. Оце дерево, сливка стара, і от дві сливки ще, оця і ця сливка. Років десь 6 назад, напевно, я їх радикально омолодив, от зрізав величезна крона, яка була, шла широка, я її зрізав і почав відпускати нову крону. Це молоді гілочки, ну порівняно їм, не старше 6 років вони. Але ці всі ті три сливки практично з тої пори вже 6 років, може й більше, вражені трутовиком. Тим я з ним борюсь, хоча книжка пише, що це безнадійно і дерева все рівно помирають, вони помирають, але 6 років вони в мене якось ще живуть і плодоносять. Оцей трутовик, він вражає практично всю крону дерева, от воно таке трухлявіє. Я його кожен рік вирізаю, що там більш-менш вирізається. Коруди дуже відлущуються, прибираю і зафарбовую. Масляною фарбою зафарбовую всі ці шви, а самі плоди трутовика погано видно. Зараз на одній сливці він дуже розрісся цього. От як стовбур пропадає геть, він трухлявіє, пропадає. Ну але гілки, ті що молоді гілки, то вони крепкі ростуть. Нам треба, що мені треба, головне прибирати самі ці грибки, самі плоди, ось тут на цьому. Зараз тепла, зима тепла, і воно пішло за 3 місяці зими практично. То зараз я ці плоди зрізаю, і так, щоб вони не падали, їх забрати звідти, потім знищити, спалити краще. Вичищаю місця, де грибок, де сам гриб виріс, вишкрібаю добре, промазую тоді розчином залізного мідного купоросу, такий 100 грам на 3-літрову банку, ну це виходить десь 3-відсотковий розчин, і пензликом так щиро це діло змазую ці місця, де вони були, і тоді полівізатором загальне дерево теж обприскую, і чуть підсихає, і всі ті місця, де був зрізаний, ну це в минулому році чи позаминулому, місце, де був гриб, потім ці місця садовим варом замазую. Підтримали, то вже давно вона забула б, що існувала на цій землі. Так що вона трохи постоїть. Зараз розведу і трохи замажу дірки, ті, що в стовбурі потріскані, зашпаклюю. В розтвор жменьку мідного купоросу додаю. Розведу його окремо, тоді замішаю. Зашпаклював. Помирає дерево в першу чергу від зневоднення, від висихання. Зменшуючи випаровування, ми продовжуємо йому життя дерева практично. 100 грам мідного купоросу відважив. Зараз розведу на 3 літри теплої води. Так, це що лишилось, заливаю в оприскувач. Поміняв я на цьому оприскувачі Фореста шланг і сам оприскувач оцей накінечний. Бо рідний був
дуже неекономний. Відео зроблю, викладу про це діло. Цей короткий був шланг. Я руку не міг витягнути вверх з ним. Такий короткий. Поставив сюди від польського ручного оприскувача помпового. Так, оприскав, пару годин вона підсохне, а може й до завтра. Тоді буду замазувати варом і зафарбовувати рани. Сьогодні прохолодно. Будемо зараз замазувати варом. Так, все позамазував, тепер фарбуємо. Подобілювані дерева, там де кора пошкоджена була, там де плоди трутовика були позамазувано, зачищено, замазано. Всі рани на корі зафарбовані. Якщо доживем, то літом, осінню зніму, як вони родять ці сливки. Доведу інші дерева до порядку і тоді оприскуванням займусь і побілкою. Часу мало, треба буквально за тиждень все це діло зробити, поки бруньки не пішли в ріст. Що такий трутовик має? 3,5 кілограми. На горіховому піньку. 30 сантиметрів в довжину. Гарний грибок. Трутовичок.